Клицька. А я Лелія Швець. Вітаємо вас на Сум новини. Під час кілька минулих тижнів ми святкували 20-ліття Незалежності України. У попередніх передачах ми вам розтлумачили про Червону руту, Живий ланцюг і 50-ліття УПА. А в сьогоднішній передачі ми вам розтлумачимо про Помаранчеву революцію. Що подібно до помаранчів? Ні, Соня. А Марко і Габріель вам розтлумачать. Добрий день! Тут говорить Габріель Папіно і Марко Туцький. Стоїмо на Майдані Незалежності у Києві. Після виборів 21 листопада всім було ясно, що Віктор Ющенко і його політична патрія «Наша Україна» перемогли опозицію. Українці із Західної України, боючись, що Москва успішно і крадькома проголосить Януковича новообраним президентом України, зорганізували спокійну, монументальну, але мирну демократію. Помаранчева революція стала прикладом для цього світу, без одної краплі крові і перемогли найбільші вороги. А тепер подивимося на Майдан Вільнюса. Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час не втач. Відсвяткуймо разом кожен день. Співай! Віва Україна! Вітаємо вас до нашого студіо тут в Україні, бо за пару тиждень буде День Незалежності. В останніх виборах Віктор Янукович був вибраний президентом України. А тепер послухайте нашу рекламу. Не журиша, я тебе розумію. Маєш, попробай то. Козак і кола. Вона тобі дуже поможе. Кажуть, земля без кіл, а вона жива. Кажуть, чого рипи, а вони спіла. Кажуть, шкодуй себе, а я просто небо, тиша і спокій всім. А мені не треба, можливо, світ змінити. Так знаю, гей, гей, нам танок не зупинити цей. Хто за обрієм до зорі стали коло. Гей, гей, я запалю ціле небо. І також козак кола. Увага, увага! Непередбачений бюлетен. 17 травня 2010 рік сучасний президент України Віктор Янукович хотів зложити свій поклін і скласти вінок коло гробу незнаного вояка. На жаль, йому природа виявила президентові свою незгоду і свою силу. Нема що казати, він справді заслужив, що він дістав. Прошу наступний тиждень не забути послухати нашу передачу. Тема буде Чорнобиль. Дорогим слухачам нашої передачі «Сум новини», щиро вам дякуємо. До наступного разу. До побачення. Нічого не роби! Не їсти нічого! Що я з тобою? Їсти не буду. Сьогодні ми будемо розповідати. Добрий день! Тут говорить... That's way too loud! Yeah! Okay, go!